далі українська економіка? В якій ситуації не вельми сприятлива? Бізнес-клімат все ще не влаштовує іноземних інвесторів, які бояться вкладати сюди великі гроші, а дорогі кредити гальмують розвиток вітчизняного бізнесу. Змінити ситуацію міг би революційний податок на виведений капітал, яким пропонують замінити нинішній корупційний збір на прибуток. Суть проста – оподатковується лише та сума, яку власник виводить зі свого бізнесу. Якщо гроші він інвестує у розвиток компанії, обладнання чи технології, то збору не платить. Таке спробувала зробити в Естонії і Грузії і переконалися, ефект є. Та в Україні чомусь бояться. Чому? Розкаже Христина Гавриш. 4 липня. Президент публічно під овації підписує подання в парламент закону про виведений капітал. І пророкує, ухвалити його буде нелегко. Ви згодні на те, що це буде наш спільний бій за економічну свободу України? Нині бізнес платить податок на прибуток, тобто від виручки відмінусовують витрати компанії, приміром, на зарплату чи обладнання. Суму, яка залишилася, оподатковують. Та не все так просто. Приміром, податківці можуть обрізати витрати. Чи є видатком, там, якщо директор пішов пообідати в ресторан? В якихось країнах воно є. Страхування для працівників. Десь вона проходить, а десь вона не проходить. Чи купівля, наприклад, якогось обладнання. Податково може прийти і сказати, це обладнання не потрібно вам для здійснення діяльності. Не без гріха і бізнесмени. Із 300 тисяч компаній податок платить приблизно 1500. Він наскрізь прошитий схемами та корупцією. Обдурити державу дуже легко. Приміром, домалювавши собі липові витрати. Чи взагалі сховавши прибутки в офшорах. Великі компанії намалювали собі на сьогодні збитків понад 1,5 трильйона гривень. Обкладати збором лише ті суми, які власник виводить з бізнесу, має на меті новий податок. Якщо прибуток залишають у бізнесі, купуючи обладнання чи щось інше, нічого платити не треба. Це має заохотити підприємців більше інвестувати у розвиток. Економіка зростатиме. Так було у Грузії. Після введення податку на виведений капітал в Грузії з'явились набагато більше компаній, в тому числі розширилися існуючі. А це все допомагає, в тому числі, розвитку економіки. Щоправда, ефект країна може відчути лише за 2-3 роки. А до того, на переконання Мінфіну, доходи бюджету можуть різко впасти. Втрати від запровадження податку на виведений капітал в перший рік, тобто в 2019 році, вони оцінюються приблизно в 45 мільярдів гривень. На 2020 рік втрати будуть ще більше, це більше 70 мільярдів гривень. Це досить суттєві суми, якщо ми беремо до уваги, що наступного року в нас і 2020 році у нас пікові виплати по боргам. Впроваджувати цей податок саме тепер занадто велика розкіш, кажуть його противники. Україна благає надати їй кредит. Країна живе з величезним дефіцитом. Доля країни залежить від того, будуть чи не будуть гроші. А тут легким розчерком пера приймається рішення, яке може привести до дуже великих втрат бюджету. Мінфін пропонує компроміс – податкову новинку впровадити лише для малих та середніх підприємств. І просити їх сплатити податок авансом, навіть якщо гроші не виводитимуть з бізнесу. На це начебто пристав і МВФ. Але підприємців цей варіант не влаштовує. Переговори з валютним фондом тривають. Шанси того, що воно пройде і буде з цього року, малі. Але ми зараз хочемо ухвалити його, щоб воно хоча б запрацювало з 2020 року. Якщо цього не зробити, то в рік виборів цього ніхто не ухвалить. Ну, ви розумієте. Зрозуміло одне – реформувати податки без благословення МВФ означає приректи країну на дефолт. А чи наступного року мусимо повернути понад 400 мільярдів гривень боргу? Без підтримки фонду нам не вистояти. Христина Гавриш, Василь Саф'янюк, «Факти», ICTV.